Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Понад 50 дітей з Донецької і Луганської областей та Криму віком від 7 до 16 років відпочиватимуть у найкращому оздоровчому закладі краю «Лісовий», що у селі Скоморохи Бучацького району. Сьогодні в Україні стартувала вступна кампанія. З вересня на Тернопільщині запрацює електронний журнал успішності учнів. Президент України Петро Порошенко сподівається, що звільнений від бойовиків Слов'янськ незабаром стане символом нового Донбасу – зразковим містом. Про це глава держави сказав під час зустрічі з начальником Горлівського міського управління Головного управління МВС України в Донецькій області полковником міліції Андрієм Крищенко, якого призначив на посаду тимчасово виконуючого обов'язки голови Слов'янської районної державної адміністрації. Найближчим часом ми проведемо засідання уряду, яке буде присвячено відновленню системи життєдіяльності звільнених територій. Я би взагалі мріяв, щоб ми з Слов'янська зробили, ви знаєте, зразкове місто. Геннадій знає позицію, як робиться прозорий офіс. Ми почнемо це робити і виділимо гроші для цього. Ми покажемо, що влада може бути іншою. Прозорою, доступною, відкритою, некорумпованою. І саме за це вже 174 українських військовослужбовців під час антитерористичної операції віддали своє життя. І саме за це віддали життя Герою Небесної Сотні. І саме за це ви, не побоявшись тих тортур, які застосовувались до вас після героїчного вчинку, боролися за прапор України. Я думаю, що це буде символічно. На оновленій Слов'янській райдержадміністрації під новим українським прапором, щоб ви продемонстрували інші якості української влади. Вважаємо, що от зараз у нас 18:20. Я вам хочу вручити іменний годинник президента. Пішов відлік часу і в дуже короткий термін. Я сподіваюся, що в Слов'янському районі все зміниться. І Слов'янський район як був символом терору, символом жаху, символом зневаг і тортур над людьми, зараз стане символом звільненого Донбасу. У всьому Слов'янську негайно треба, щоб працювало українське телебачення і в мережах кабельних, і в ефіру. Та вишка, яка була знищена на Карачуні, вам добре відомо, її треба відновити, передавач поставити, забезпечити охорону, розмінувати. І президент України Петро Порошенко заявив, що влада зробить усе, щоб якнайшвидше визволити з полону викрадену пілота Надію Савченко. Першочергово за дорученням глави держави призначить нового адвоката, який має забезпечити захист Надії. Для нас усіх є символом боротьби за Україну Надія Савченко. Ви знаєте, що вона була захоплена в полон, взята в заручники. І перебуваючи в заручниках, вона продемонструвала справжній, сильний, бойовий український дух. Дух українського військовослужбовця, який не зраджує батьківщину. Сьогодні ситуація дуже важка, вона є викраденою. І реакція української влади є дуже жорсткою. Ніхто не має права викрадати українських громадян. Це є порушення всіх, без виключення, Віденської конвенції, консульської конвенції, всіх норм міжнародного права і є категорично неприйнятною позицією. Я вам заявляю, що у нас зараз буде за моїм дорученням призначений новий адвокат, який має захистити. Ми долучили до всього весь світ, до процесу звільнення всіх українських заручників, в тому числі і Надії. І ми не заспокоїмося, поки ми не будемо мати можливість повідомити мамі Надії, що за її донькою, героїчною Надією Савченко, все гаразд, вона повернеться в Україну.
вона буде здоровою, буде захищати Україну і надалі. Сьогодні, 11 липня, у вищих навчальних закладах України розпочалася вступна кампанія. Вступники можуть подати заяву про участь у конкурсному відборі до вишу в паперовій або електронній формі при вступі на навчання за освітньо-кваліфікаційними рівнями молодшого спеціаліста, бакалавра. Вступник може подати заяви не більше, ніж до 5 вишів України та не більше, ніж на 3 спеціальності у кожному з них. Заяви, подані на певну спеціальність до одного вищого навчального закладу за різними формами навчання, вважаються фактом подання однієї заяви. Документи можна подавати до 12-ї години 1 серпня, повідомляє УНІАН. Із зони проведення антитерористичної операції та окупованих територій на Тернопільщину переселилося понад 380 громадян. Щоб тут їх поселити, надати різні види соціальної допомоги, в області діє міжвідомчий регіональний штаб, до складу якого входить керівництво структурних підрозділів облдержадміністрації, відомчих і громадських організацій. Координує роботу штабу управління Держслужби України з надзвичайних ситуацій в області. Як саме сприяють вимушеним переселенцям рятувальники краю, дивимось далі. В основному зони АТО приїжджають до нас жінки з малолітніми дітьми, дошкільного і шкільного віку, і з ними треба проводити відповідну роботу, тому що у дітей спостерігається неспокій, тривожність, вони погано сплять вночі. Дорослі також відчувають безпорадність в зв'язку з тим, що переселяються на нове місце роботи, абсолютно з нуля треба все починати. І волонтерські організації, соціальні служби для молоді, ми, рятувальники, допомагаємо всіляко їм адаптуватися на новому місці. Волонтери знаходять їм місце проживання, місце роботи, соціальні служби для сім'ї та молоді допомагають їм у гуманітарному одязі і предметах побуту. Психологи визначають психічний стан на даний момент тих людей і проводять відповідну роботу. Девіз рятувальників – запобігти, врятувати, допомогти. Саме ці три складові є чинниками в роботі з даними верстами населення. Понад 50 дітей з Донецької, Луганської областей та Криму віком від 7 до 16 років відпочиватимуть у найкращому оздоровчому закладі краю «Лісовий», що у селі Скоморохи Бучацького району. Групу відпочивальників зустрічала і наша знімальна група. Ранок, 7:43, на Тернопільський вокзал прибуває поїзд «Одеса-Львів». Зустрічаємо 5 дітей-переселенців з Криму. Театр починається з гардеробу, а знайомство з краєм – із вокзалу. По-перше, я побачила вокзал. Він мені дуже подобається, така, ну, така гарна постройка. Дуже гарна. На питання, ви звідки, діти зазвичкою відповідають – Севастополя. Примхи долі вони сприймають як пригоду. Під час канікул цікаве дозвілля і час спливає швидко. Родився в Севастополі, а в Одесі було, ну, чуть-чуть довго. Чуть-чуть довго – це скільки? Місяць. Кажеться, місяць, або я не пам'ятаю. Или неделю. Приехали в Николаев, много в лагерях было за одно лето. Уже третий лагерь за лето. Где побывали? Была в Рыбаковке, в Маяке и Орятка. І зараз сюди приїхала. Хоч попереду майже 2 місяці канікул, вони в очікуванні початку нового навчального року. В Ніколаї буду вчитися, в 17-й школі. Ми там квартиру зняли, тільки треба ще платити. В Одесі я була, ну, недовго. Ми приїхали, спочатку жили в санаторії, потім вже зняли квартиру. Батьки приїхали там весною, а я ще жила в бабусі, в Хмільнику. Так що я приїхала десь літом, в іюні вже. Приїхала в школу поступати на собеседування, так що вже і осталось там жити. Я приїхала з Одеси, я приїхала в Тернопіль, бо тут дуже красиво, тут чиста повітря і тут багато природи. Про Тернопільщину діти знають небагато. Кажуть, очікують приємних сюрпризів, сподіваються знайти нових друзів.
Оздоровчий комплекс «Лісовий» вирушають увечері. Є час познайомитись з обласним центром. Крім того, сьогодні до нас прибудуть на оздоровлення та відпочинок діти військовослужбовців, які здійснюють антитерористичну операцію. Автобус із дітьми із Київської області, які є переселенцями. Діти пробудуть у нас 21 день на оздоровлення. Для дітей буде організована різна насичена програма, де ми зможемо показати різні культуру нашого краю, різні здобутки, що чим край екскурсії будемо для дітей організовували, щоб діти змогли якісно і гарно відпочити, а також донести інформацію про наш регіон у своїй східній області, коли вони вже повернуться вже безпосередньо до себе додому. От ми постараємося, щоб цей був для дітей відпочинок незабутній і щоб їм запам'ятався на все життя. Партнерську угоду між Тернопільською міською комунальною лікарнею номер 2 і спеціалізованою лікарнею імені Щепліка польського міста Тернова підписали сьогодні. Документ має стати новим кроком на шляху реформування лікувальної справи у Тернополі. Деталі у сюжеті. Лікарня у місті Тернові належить до двадцятки кращих медичних закладів у Польщі і має давні традиції лікувальної справи. Свого часу заклад теж пройшов стадію реформування. Велику роль у цьому відіграло членство Польщі у Євросоюзі. І тепер лікарі із сусідньої країни готові ділитися досвідом із тернопільськими колегами. Адже Україна лише починає шлях євроінтеграції. Мені дуже приємно, що ця співпраця заходить в практичну площину, де медичні заклади починають між собою співпрацювати. Нещодавно, півроку тому, українці десь визначили свій шлях в розвитку – це членство в Європейському Союзі. Членство в Європейському Союзі – це означає певний спосіб життя, який обумовлений певними стандартами. Безперечно, що ці стандарти осягнути без навчання, без певного досвіду неможливо. Як підготувати шпиталі? Буде практична допомога, як діяти лікувальному закладу в тих нових реаліях, в нових змінах, які зараз відбуваються в Україні. Головний лікар Віктор Кміта зазначає, результат такої співпраці повинні відчути на собі пацієнти, адже повчитися є чому в обох сторін. Унія виділила кошти на великі ремонти і на обладнання. Обладнання, особливо лабораторне обладнання. Мене вразило їхній рівень. Я хотів би, щоб наші лікарі поїхали туди повчилися. В той же час вони подивилися, що ми робимо за ангіографію, як ми працюємо, як вони заінтересувалися, щоб приїхати, подивилися лікарі їхні сюди. Страхова медицина, яка діє у Польщі, поки лише перспектива для української лікувальної галузі. У них запроваджена електронна система, де кожен пацієнт може побачити, які конкретні медичні послуги йому надали, яка ціна за ті конкретні послуги, тобто він має змогу контролювати, чи він їх отримав, і відповідно плата лікувальному закладу відбувається не скільки ти часу лежить, а яку конкретну ти послугу отримав. Польські лікарі чекають на приїзд до їхньої країни тернопільських медиків вже через кілька місяців. І далі про освіту. З вересня на Тернопільщині запрацює електронний журнал успішності учнів. Протестувати проєкт будуть у 5 школах області. Таким чином, в управлінні освіти облдержадміністрації вирішили допомогти батькам контролювати успішність своїх дітей, а учням та вчителям співпрацювати через інтернет. Деталі у сюжеті. Нова школа – це інформаційно-освітній портал, який спростить систему освіти як учням, так і педагогам. Проект містить три складові – соціальну мережу, освітній та інформаційний портали. Тобто на сайті учні та вчителі матимуть змогу спілкуватись, ділитись відеоуроками та навчальними матеріалами, навіть вести власний блог. Особливістю порталу є електронний журнал. Батьки будуть мати по великому рахунку повний контроль за навчанням і успішністю своїх дітей. Батькам ми продемонструємо цей журнал. Батьки будуть бачити, скажімо, графіки, будуть бачити успішність дитини своєї. Вони зможуть бачити успішність і навчання дитини в розрізі класу.
Вони будуть бачити ту ситуацію, як дитина вчиться протягом року. В електронному журналі вчителі матимуть можливість писати оголошення батькам, зауваження учням і навіть домашні завдання. Батьки зможуть контролювати, як їх діти відвідують школу. Даний портал буде надсилати в автоматичному режимі або смски на мобільні телефони батьків. Це буде щоденний контроль над дитиною, чи дитина була на уроках, чи дитина отримала які зауваження. Кожного тижня буде кінцевий звіт, приходити про те, чим дитина займалася на уроках, які вона оцінки отримала і на що повинні батьки звернути увагу. Окрім електронного журналу, на сайті є можливість учням проходити тестування, аби перевіряти свої знання, а вчителям створювати особисті курси, завдання та плани занять. До речі, портал можна використовувати не лише у школах, але й у навчальних закладах усіх рівнів. Він зроблений як конструктор, тобто він може налаштовуватися під різні навчальні заклади, тобто під школи, під училище, під коледжі, під навіть садочки. Крім того, що налаштовується дизайн, скажімо, цього порталу, то крім дизайну, ми маємо можливість налаштовувати і програмні модулі. Тобто, якісь програмні модулі потрібні одним навчальним закладам, якісь програмні модулі потрібні іншим навчальним закладам. В обласній раді планують вже з вересня протестувати проект на 4-5 школах області, а з січня наступного року максимально впроваджувати в усіх школах. Розробники порталу розуміють, що не всі педагоги одразу ж погодяться на перехід до нової системи навчання. Однак пропонують вирішення і цього питання. Всі повинні переключатися на нові технології, а хто не може цього робити, то таких людей треба заміняти тими молодими людьми, які приходять з вузів і, скажімо, чекають там декілька років на те, щоб їм дали роботу. Пандуси для людей чи для галочки? Деякі спеціальні заїзди для інвалідів нагадують американські гірки. Чому створення безбар'єрного середовища є такою проблемою у нашій державі? І як домогтися того, щоб особи з обмеженими фізичними можливостями мали безперешкодний доступ до об'єктів? Обговорювали учасники обласного семінару щодо реалізації прав інвалідів. Детальніше у сюжеті. Центральна площа Борщова – місце, де відбувається чимало заходів. Тут також розташована міська рада, є магазини та соціальні заклади. Як і вимагає закон, з'їзди облаштовані пандусами або швелерами. Втім, під таким кутом, коли людина на візку по ньому буде з'їжджати, можна і не втриматися. По такому пандусу і піднятися наверх зовсім непросто. Роблять просто для того, щоб поставити галочку. І щоб їх вже ніхто не чіпав. А інвалід, коли під'їде один раз на то подивиться, він другий раз до того закладу просто не хоче під'їжджати, тому що йому на то дивитися важко, а не то, щоб підніматися. Тернополянин Валерій Басюк інвалідом став через нещасний випадок. Тепер уже 10 років він у візку. Чоловік каже, що навряд чи пересічна здорова людина, перебігаючи вулицю, долаючи підземний перехід, застрибуючи на підніжку тролейбуса, замислюється над тим, як бути у цих випадках інвалідові. Кнопки виклику аптеки, так само ситуація. Під'їжджаю біля мене, Слівенська, там є аптека, я під'їжджаю, на кнопку тисну, ноль емоцій. Я покликав, вже вийшла, а вона в нас не робить. Я кажу, а для чого ж тоді та кнопка предназначена? Найліпша ситуація у Борщові. Напередодні семінару організатори відвідали 12 об'єктів соціального спрямування. Результати невтішні. Прокуратурі взагалі немає, там і доступу немає. Ну, слава Богу, може інвалідам і не треба буде прокуратура. До суда там є заїзд, ну, кнопка визова, і кнопка визова це можна визвати, і там чергує постійно військово об'язаний чоловік. А такі інші магазини частні, і знаєте, побудували такі зовсім некоректного такого характеру. Організація «Зорі надії» опікується правовим захистом інвалідів Борщів. Району. З 400 осіб з обмеженими фізичними можливостями 100 на візках. І хоча це старовинне містечко з давніми будівлями, до яких важко уже дочепити будь-яку конструкцію, нові забудовники мали б враховувати побажання інвалідів. І згідно будівельних норм, пандус повинен бути похилою площиною, ширина якого повинна бути не менше 1 метра, кут нахилу повинен бути не більше 8 градусів, пандус, поверхня пандуса повинна бути шероховатою, пандус повинен мати поручні. Окремі є вимоги і до поручнів, але найголовніше, щоб людина на візку могла б сама скористатися пандусом. Але на сьогодні маємо багато конструкцій, які імітують доступність.
За словами Михайла Костіва, вони є невиправданими і часто це нераціональне використання коштів. Перше, звичайно, це щире розуміння того, що ці речі потрібно. І друге, повинна бути обов'язкова, належна і дієва координація роботи відповідних установ з боку органів виконавчої влади. Поки що цієї роботи немає. Зрозуміло, коштує це все недешево. Однак не забуваємо, що проблема безбар'єрності має не лише соціальний, а й економічний вимір. Рік у рік дедалі більше інвалідів залучає до активної діяльності. Вони працюють, сплачують податки і мають цілковите право вимагати поліпшення свого життя. Партію зіпсованої тушонки, яку правоохоронці вилучили ще минулого року, віддали на харчування службових міліцейських собак. Деталі у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. Більше 40 тисяч банок зіпсутої тушонки, які міліціонери вилучили наприкінці минулого року, передали кінологічному центру при управлінні МВС України в Тернопільській області для згодування службовим собакам. Працівниками відділу ветеринарної міліції спільно із працівниками УБОС МВС України Тернопільської області в кінці 2013 року в ході проведення комплексних заходів було вилучено з обігу більше 20 тонн протермінованої тушонки м'ясної, яка була виробництвом Бучацький консервний завод. Термін реалізації м'ясних консервів закінчився ще у 2011 році. Про, м'яко кажучи, сумнівну якість більше 20 тонн тушкованої свинини свідчить також той факт, що підприємство, на якому нібито виготовлено консерви, вже давно не працює. Протягом 8 місяців встановлювався власник даної консерви. Оскільки встановити власника працівника міліції не вдалося, рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Чортківській районній державній адміністрації винесено рішення щодо передачі даної консерви для згодування службовим собакам кінологічному центру при МВС України в Тернопільській області. Даний факт слідчими Чортківського райвідділу міліції було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань і кваліфіковано статтею 227 Кримінального кодексу України – випуск або реалізація недоброякісної продукції. Дана продукція, згідно експертного висновку, визнана придатною для годівлі службовим собакам. Дана тушонка у нас шляхом термічної обробки вариться, згодовується службовим собакам. На цьому у мене все. Я бажаю вам гарних вихідних, а головне – мирного і сонячного неба. На все добре!